зайшов на портал «Дія», обрав відповідний грант у рамках програми «Є-робота» і подав заявку, дотримуючись інструкцій. Це потрібно заходити з ноутбука або через браузер з телефона. Тобто через додаток «Дія» зробити це неможливо. Портал має набагато більший функціонал. Заходячи на сайт, на портал «Дія.gov.ua», ми бачимо можливість подати заявку. Однак я б рекомендувала в першу чергу ознайомитися із повними нюансами, які тут вказані. Наприклад, найрозповсюдженіше – це блок питання та відповіді. Тобто, хто може отримати, який розмір гранту, які зобов'язання виникають перед державою в разі його отримання. Також пов'язані послуги – це, відповідно, інші грантові програми, які зараз актуальні в рамках «Є-роботи». Подача заявок на отримання грантів відбувається поетапно. Це для зручності користувачів та комісії, яка визначатиме отримувачів грантів. Новий етап розпочинається кожні 10 днів. Графік оприлюднено. Варто додати, заявки можна подати кожного етапу, брати участь у розіграші грантової допомоги та конкурувати з проєктами інших охочих. Заявки можна подавати як на порталі Dia.gov.ua, також якщо у вас є якісь питання, чи ви не розумієте, як саме подати, ви можете звертатись до найближчого відділення Ощадбанку, де вам можуть надати консультацію щодо правильності подання і як подати дану заявку. Також багато інформації ви можете знайти на порталі Dia. Там для зручності ви можете подивитись, як виглядають саме грантові заявки, які її потрібно прописати, як її варто подавати. Також можна знайти приклад і шаблони бізнес-плану. Є чітко описаний алгоритм дій. Тобто для того, щоб подати заявку на порталі «Дія», у вас повинен бути електронний підпис. Прописані всі необхідні документи для подачі. Після накладання підпису заява надходить до банку, де проводиться автоматичний скоринг та надається бал за ділову репутацію. Далі заяву щодо гранту на власну справу розглядає центр зайнятості і надає інформацію про схвалення або відмову. Решту заявок обробляє комісія протягом 10 робочих днів із дня завершення етапу і приймає рішення, обирає найкращі проєкти, а учасники відбору отримують грант для розвитку свого бізнесу. Створення або розвиток переробних підприємств лежить на стороні Ощадбанку та Мінекономіки. САД «Теплиці», Ощадбанку та Мінагро. Питання нарахування коштів – прерогатива Міністерства економіки.